Обласна виборча комісія 129. Тут відбувається реєстрація та перереєстрація громадян до державного реєстру виборців. У відділі працює 5 людей, по 2 співробітники в 2 кабінетах та начальник. Я мав голосувати у домі вчителя на 3-й в Слобідській, але я буду працювати в комісії на виборах, тому я буду працювати в 53-й школі. Я прийшла сюди з метою отримати лист, який буде підтверджувати те, що я змінюю місце голосування, а саме з бібліотеки Кропивницького на школу номер 53. Я це роблю з метою, я працюю на виборах чергових президента в комісії, тому мені потрібно змінити місце голосування. Причини для зміни місця голосування різні, говорить начальник відділу ведення державного реєстру виборців Олег Дмитриченко. Трапляються і відмови. Як прописано у законі, що вона або не надасть весь перелік документів, тобто ми приймаємо по цьому рішення. Якщо я дивлюсь, що нема підстав, або людина не дає мені, він їде відрядження, ні квитка на потяг, там, ні документи, яким він направляє своє відрядження, ну це є підставою. В першому турі виборів на цьому окрузі місце голосування змінили близько 2000 громадян. Перед другим туром вже більше 2000. Його потрібно з собою мати паспорт та документ, який підтверджує, що ви знаходитесь у цьому місці, тому що так за обставинами. Я, наприклад, навчаюся в університеті в цьому місті, тому я брала документ з місця навчання. Процедура зміни виборчого округу триває 15 хвилин. Олександр Гордієнко, Ігор Чорний, телевізійні новини Миколаївщини.